За останні часи система органів внутрішніх справ пройшла великий і тернистий шлях. Закінчується процес реорганізації з міліції в поліцію. У зв'язку з цим змінилася організаційна штатна чисельність співробітників, але працівників не вистачає. На сьогоднішній день по штату у нас 187 должностей, які ходять в наступні підрозділення. Це слідство, експерти, сектор уголовного розыска, участковые офицеры полиции и группы быстрого реагирования. Получается, на данный момент у нас некомплект составляет около 30 человек. То есть в связи с этим всех желающих проходить службу в рядах Национальной полиции Украины, а в частности в Белороднестровском отделе полиции, я приглашаю для собеседования, также для оформления непосредственно документов. Крім того, як зауважив Євген Орлов, під час реформування структури було виявлено чимало нових запитів від суспільства та громади. Це зв'язано з тим, що шукаємо шляхи вирішення питань, непосередні методи і формування. Тобто по взаємодії з органами місцевого самоуправління, а також з населенням, які б відповідали непосередньо специфіки роботи нашого регіону, непосередньо Бессарабії, а также историческое наследие и менталитет населения. После реформирования полиция, как и раньше милиция, находится на страже закону. А тому от того, как они будут выполнять свою работу по раскрытию злочинов, зависит и ставление и доверие населения до правоохранцев. Это тот фактор, который нам на данный момент очень необходим для того, чтобы его вернуть. На данный момент мы делаем все возможное, которое выражается непосредственно в встречах с общественностью. То есть также мы выезжаем в сельские советы, проводим на местах беседы с целью формирования громадских объединений, так называемых. Як розповів начальник відділу поліції, на базі Білгороднестровської районної ради працює робоча група, яка займається взаємодією правоохоронних органів з громадськими формуваннями, які необхідно створити при кожній сільській раді. На даний момент райсоветом в даному направлінні оказується матеріальна підтримка в рамках програми безпечної громади з сільським радом, причисляються денежні средства для того, щоб вони були використані в цілях покупки відеокамер і дальнішої установки в населених пунктах, а також непосредственно підтримки цих формувань, які будуть вражатися в закупці форми непосредственно рацій і інших, і нових, як говориться, інвентаря, необхідно для виконання своїх обов'язків. У зв'язку з реорганізацією будуть також створені групи швидкого реагування, колишня чергова частина, для роботи яких районна рада планує виділити оргтехніку. Крім того, Євген Орлов зазначив, що поліція наразі зіштовхнулася з деякими фінансовими труднощами. Однак, зі слів майора, це не впливає на роботу відомства. Олена Малайван, Анатолій Лукінчук, Бессарабія ТВ.